Наразі на Закарпатті активно тривають заходи у рамках проєкту «Захід-2023». Організували його за ініціативи Держприкордонслужби з метою протидії активізації протиправної діяльності на державному кордоні, нарощування зусиль в охороні державного рубежу, посилення контролю за дотриманням режиму державного кордону та прикордонного режиму. Керівництвом Міністерства внутрішніх справ було прийнято рішення про залучення у цій операції курсантів вищих військових навчальних закладів системи МВС. І з їх залученням також показали гарні результати. І вже буквально за перших 10 днів на ділянці Мукачівського прикордонного загону було виявлено та затримано більше 15 порушників кордону. Взаємодія безпекових служб на ділянках кордону відбувається вже близько 3 тижнів. Спільна спеціальна операція, прикордонна операція «Захід-2023», до якої залучені представники Національної поліції та Національної гвардії, які залучаються в прикордонні наряди спільно з прикордонниками Державної прикордонної служби України, а також на контрольні пости та в прикордонні патрулі по охороні державного кордону безпосередньо. Залучаються спільні наряди представниками як прикордонника, так і Національної поліції, щоб могли спільно реагувати на обстановки. Національна поліція вивчає більш детальну специфіку прикордонників. Ви перед заступанням в прикордонній наряді ознайомилися з законодавством Державної прикордонної служби України, здали заліки щодо застосування зброї, обов'язків в прикордонних нарядах. Після того були залучені в прикордонні наряди і несуть наказ на охорону державного кордону спільно з Державною прикордонною службою України. Вперше до таких заходів залучили курсантів Національної академії внутрішніх справ. З юнаками провели ознайомчі зустрічі, довели обстановку на кордоні та розповіли про специфіку несення служби. Такий досвід дозволить в подальшому курсантам легше орієнтуватися у профільній роботі. Це флагманський проект. До цього ще курсанти не залучалися до таких заходів. Що стосується діяльності, ми сюди залучені в якості приданих сил прикордонній службі. Займаємось як превентивними заходами, тобто запобігання протиправної діяльності, так уже і виявленням та затриманням осіб, які намагаються вчинити якусь протиправну діяльність на території на прикордонній зоні. Залучаються на контрольно-рухомі пункти для перевірки документів та інших дій. Залучаються для моніторингу прикордонної зони, потім в прикордонні патрулі. Курсанти виконують завдання служби у складі прикордонних нарядів та залучаються до проведення контрольно-перевірочних заходів та патрулювання зелених ділянок державного рубежу. Здійснимо контроль на контрольно-руховому посту разом з нарядом Державної прикордонної служби. Знаходимо та затримуємо ухилянтів призовного віку. Знаходимося тут одну неділю. Основні види нарядів, куди залучали особисто мене, це прикордонний патруль та контрольний пост. Працюють представники Національної поліції з місцевим населенням. Головним завданням поліціянтів є попередження протиправних дій, які можуть здійснювати громадяни на прикордонних територіях. Також представники поліції дбають про безпекову ситуацію. Також залучаються курсанти до роботи з місцевим населенням для виявлення тих протиправних діянь, які можуть в подальшому бути вчинені. За час реалізації проєкту на ділянці кордону між Україною та Румунією було виявлено та зупинено близько 70 спроб незаконного перетину державного рубежу. Спільна спеціальна прикордонна операція «Захід-2023» розпочалася 3 тижні тому. Активна її фаза розпочалася 27 квітня, і вже по цей час нами було припинено 70 спроб порушення кордону, у результаті чого затримано більше 100 правопорушників. Ці заходи проводяться нами у взаємодії з співробітниками Національної поліції, Національної гвардії, СБУ, також у взаємодії з органами місцевого самоврядування. Для виявлення осіб, що мають на меті незаконно перетнути державний кордон, використовують як пілотну, так і безпілотну авіацію. Найчастіше, аби потрапити до сусідньої держави, ухилянти обирають рівнинну ділянку рубежу. Найчастіше спроби незаконного перетину є на річковій ділянці, трохи менше на рівнинній лісистій. Дуже рідко бувають випадки на гірській ділянці, так як вона є важко доступна. Попередньо проєкт «Захід-2023» буде тривати до кінця червня поточного року.